Віджіоланд Фірин Вочак Вучтас і Талон, містудія Корим Анастасія Казакова, Кодо Асте Двіштелами, та є культура коледжин Віле Диш Отіке, а Дірт Мійонжика Сія Тодам, кучі режисерос, театральний режисерос, Бур Рит Анастасія. Бур Рит. Угу. Ну от, віщте ж там нього на Йозис любите, да, мед Кодо Асте, тод мушчисни ти ліш. Те зеби унаво режисьорален отілен да мидан, но кърт кърт сиян жукаса, дай народен театрен. Да. Тало туре ми нам, комен вокуджи ми ужала театр, а сам професия кузя, театральный режисьорен. И век отілен. Да, си жим во ужали кърт кърт сиян, си ча ужи кара, ужали театр фольклора ин, режисьор постановщик, си ча драм театр ужи завлитен, си ча ужи коледж культури є, і вони вели да Том Йозес студент. Войскат Корколен Веледне. Да. Професіональна Веледне, Том Йозес і ще не тодем нам. А ще професіяти, кодлики коли передайтни. Та, наверно, можна слен, та ще М. Кучемка психологічна, ну, тоді, корем ли ми, да, ловислен корем, кодкатка Юкщини. У нас знання є, корта, от просто театральний режисер Нучалан, у нас знання ми ти над Осковми. Ну, уджад, оскорби. Да. Теоретически, я си сечам, кушам, ка опыты с мы чукарми. И корты, да, ты над кейн студент, яс, ты верман, даже именно асад опыт над кучке деличан, да, и у нас знание силы уже, си ясли верман вещтавны, вот. Но дед си стаса, коли бутеке, и че тика Даштины, Готовичины, мы, а будет просто театральный режиссер, все, мне кажется, вообще уникальный морд. Уникальный. Все, за чем творческая личность, когда, господи, что коми морд с воспитательный, да? Куи, мнёль, вид. И вот наички, котке петас, тулковый, ути, сезев бур. И сезев сложная профессия, если театральный режиссер, сей психолог, сей педагог, сей руководитель, сей финансист, сей художник, сей композитор, сей ставис. И мне студент, если векшува, тут бы ты, кучем профессия ты бурьянит. Ти волшебник. Кашка джуни су не пушис. А ми коди коло ми пушини, а коди коло час є велич час. І мені кажуть, що це буде професіян. Якщо ти асад професіян над, ну, пуйді пуктан, а ще ти учте, ти від ці, та є учесли, ще ти, та є професія, ще ти, а ще долем ти. І мені, коли вони ювалась, лоники моден, ми нікорок шуми, ми кучомки, ми професія вели, там, завітель милі, да? Мен та аслам уже кажучи, і ми зеві на кус, я мед студент, я зев вже достойна, та професія се примітасне, якщо на ясли кажучи. Да, гашка те озер морте на нло, да. Но ти не дло мед, тор. Да? Именно творческий. Да, творческий. Да. Сочный кутан, все, овны сын кутан, да? И ты для интересно все. Да. Каца, вошты, значит, олем то вошты, та я ужас. Да, и ты не коронца, что они вот, зыужит пете над, объем ужит. А свежая репетиция, со сечем имеш, кушамке, момент я совлылен, мы те сечем тормике воштан, интересны. И олем от бы не корцы, бы ин, сие мортыскес бы ин паны дашь, сие событие, сие бы ин переживет, сие, кушамке, вот исторический момент ин проживет, да? Или, кушамке, классическая литература, аж пьеса, аж ин бы вошты, сечем, кушамке, ситуация жизненной, мы те думаем, да, и тая, и та весна пожовни вели, і та весна Чехов гіжись, та весна Шекспір гіжись, да? Та є собиття се. І все чим імеш собиття, ми, от, іменно кушомки глобального масштаба. А і чіті кушомки сина їн. От корсе, все чим тор, я се те воштан, ти не кушомки все чим бутовий олем, дуже каже, чи не неважний. Будлим я нянчоєм, все бить, яке котерен, раді етого. Да. Да. Чехосно торін, людянда, бірджанишик. На Бирчане Чиралан. Да, на Бирчане Чиралан. А вот ты видел, ты что, даже глобальный тор я сил, что я пыда, пырам елись, да, что я уже интересно, и мортлен мы палем переживания елись. Оно сия же каде,
те ужала народний театр, або професіонал, ясно. Я сиджик і що, ясно, оцохи, да? Котке, молодо, котке, магазин, котке, мика, да. І куджі, от накид, от та, що, ясно, глобальний тор, я себе вичну. Ну, мен, кажете, нас теж з чим. Бут спектакль, звісно, чукар та аз до раз определенний артист, ясис, да? І от, що рано роль ти підбирайте, та ли лишали, та ли лишали. І на яс гашке вот именно мы олма соз вермине реализуйтны, се вермине реализуйтны сцена вылы. И вошти наши нислиш кужем лунсы. И ме век шинжа мы просто юз коста сычем талантливый юземеш. Коди астли би сина вила з кололони, а вона йозеч, коди сина вин восени, кашки магазини тут, модетни, да. І думай там, да, сичем талантливий йоз. І от, оті роль бирті, на яс уже кирткересен звізда яснен. Ути роль бирті, во творцени сина влас. І кирткереса йозес нас із джонь настаджі примітені. Кашки німісков я ще персонажі слинос. Ну, верма, да. Мен сичем оті артист вили, ми ворсус юшковлен п'єса іш кишки та ємешся, не бідя коляєм, да? І мен водитель вели, міліція ін, уджали Пьотр Іванов, і сіє шове, мен чимпе, віте да район кужалайс, мен чимпе німе состедни, но стане шове, о, бідя коляєт пилоптис, от тач, да. Ну, це інтересне, звісно. І ми шове, ми самодітельний артист, яс озлюдічний каден. Коли квай час репетируєтний, шіжім час, коли збичок там, професіональний театр репетируєтний, да? Даст ик час рыт, даст ик час рыт, час вой, наяс репетируйтыны, как должное, и терпитыны, гортан из гашке путем, гашке еше вичищены родняяс, но сезев жертвенный уч, мешува, наяс щань, сезев жертвенный уч. Ума так, что мы скорт кореса театрын? Ну, он именно вот у на кады сабу мед выджит спектакль с бочным мед, у на ворсы сейчас вылыны. И старая часы, чем более компактный мед. Артист ясис. Но дед да свит мордка мед, куч морд миян бутекеем. А ты анкучи, вот шо вам тянет куч морд, да? А коли дас? Да. Сейчас это вот Бурин даст, да. Остальные... Остальные ассистаны с роль совичищены. Да, и век бы... Но мы на мике кушомке... Да, мы на мике корч, пожалуйста. И вичищены, завтерпеливые вичищены, и надеячены мы имена ясы бур роль аджа. Вот. И корсыща артме, мы, конечно, утикасы... Озлогачные... Оз, оз. Терпеливые, завичищены. Завмикия. Ну, от ми просто туди, ми театральний буття мірість, де все не будь-чому насовлюється. І вона буття ліби завитин, ліби що, от якось лепти штасне, що роля штасне, медлю ось, де, де. І буття нає, ну, зев, що куди піння йшли, не вішуємо кушомку ноган, де. Та не... Та що ми сабу, да. Ми колективі набу. Ми октат гашки сей мішань завищите. Ми сечам конфліктно йосе даже окор театри. Вот. И все-таки ты набирай там группа. Котке ты кумынке тулыш, вочеш, кутан ойти семья иновны, да? И все зе важны, куча микроклимат ты над театрин. Кучам, кучи ты не актеры с доверяйте. Кучи ты не доверяйте, мед пучка со степыран. А ми від пучки са спира, ми цілиш став олем ловсе пір'я, бутяке, да, пучки, ми ці вели достовірні звітелі, ми ці вели убедітельні, ми кучом кесечем нюанс я сили, ми цілі завіскані я сиворсис, а не просто сиджі, представлені, да, поэтому, коли ми до артисти стені дзевіна доверіччись, і вірити стені, і вели сечем, кучом ке, ми все ж зев етичний момент, і кучом ке, от, кушовини, професіональний такт, да? І все ко, об'язательно должен присутствувати уджад. Все чим тонкий, все чим тонкий, делікатний, мійке, корте мортисли, кор мортис віщтало, кучом ке, зев заповідний, ісповідальний, кучом ке, монолог, ілі кучом ке, ащі, все чим. Артисти свед корворсе, все, що равно, подкладывайте аши солымсы. О, соще вислыш. Сеже вишталы, сомен только аши ившис. И корсы, вот, кучисы аши доверит ас минным, да? Если ке мы сечем, гугаба на шаньга коть. А сей должен минным доверитны, и аши се перьины. Кучи врачли. Кучи врачли, да. Ну вот, бір я уджис, коды се унами аджа, та не карен, вот че, вавиштиш сиилиш? Значит, бір я уджис, я дачтыма
що кижвітво тире Віктор Олексійович Савінлі. Юбілейний во. І ми дасть там уже концерт, коли він участвує там зелу на творчеське колективі, і Кирткереський район, і значить, Кариш, да, і Мукот район я ще. І все це не театральне, значить, Віктор Савінет були і поетен, і композиторен, і драматурген. Вот. Були політичні діятелі. Все, чим разноплановий морд, а скадес є силен артміс ми лептис театр, создайте скоми національний театр. Гіжіс драматургія, коден ми оне на пук там. Оне пук там. Мячим Савінет лиш пуктили кимінке п'єса театрин. І вони все я зев інтересний, все чим актуальний. От людян, кубур'ясе, шулан кув'ясе, від кому йозис шулан кув'ясе, будлайн шулени. Віктор Савін сліч. Ми гожем на стирян кувлі, но миднога шулени, чужі будмісе. Кіровської області, на Панашівському району, Жуждінської, Пермяк, я шулени та шулан кувсе. І мені все котке віщталіс, от так уже. Но бочники ми, гімн міян коми республіка лен, Віктор Савін, це автор. І музика є, і кубур є, і все, чим сі міян дона морд, коми мулен пі. Да, і сіле сіє з ним ведними, ку там оте концерт. Ура, скодилове? 24... ноябр, кружньоле луне, драмтеатри. Драмтеатри. Сина, драмтеатр сина вас. Ви чем аю з м'яджелем? Ви чем аю? Йок ти ще асес, люди ще асес, да? Да, театр, ворс ще асес. Віктор Савінце, куда сворсне, Михайло Николаевич Бурдін. Но. І ми шуємося... Лучале. Да, ми шуємо, Михайло Николаевич, во-первых, ти внешній даже лучаленит. Ага. Ти похожеш, он і Савін вилаз. Сумка, да. І, во-первых, все Савіни скудівали, будто рвелин кужа ворсне. Ага. І Михайло Николаевич все куже і дудка вилин ворсне, і ще гуде квилин, і гармошка вилин. І шорнітне, і зесенічне. І от ми його репетируєте. І ми любуючи Михайло Николаевича, коли все репетируєте, все кучема все пирче, і кучема все достовірне. Тому що самі все питаємо, коми шік тиш, простий морд. І все неміс гашке, все кути соломас, будь щоки доломас. А ми пирте все самі все спрейдіт. Іменно ми все, наверне, от все чим нюдж, вот все счегены, а все вот баракае. Вот все сличкины, а все баракае. Вот и мы сечем юмор, коми юмор силен, да, шмонис. Мы сечем все, кучемка не уга, вот кучемка пучка, источник сечем. Да, сечем бакоми. Да. Но бур, сечке видела, мы артмас, а мы телевизор видели сейчас, лекус я шуны, мы талун, миян студиан, были точно режиссер, культура колледжин веледыш, Анастасія Анатоліївна Казакова. А тим і волен мій студія. Стабурсе. Стабурсе.